Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами в студії. Надія Пилипі, як завжди у цій порі, на вас чекає огляд подій чергового дня тижня. Насамперед мова піде про наступне. У Делятині триває будівництво нового корпусу місцевого ліцею. В обласному центрі нагороджували учасників фестивалю історичної прози. В баскетбольній академії «Говерла» відбулося свято останнього китка. У Делятині тривають роботи з побудови нового корпусу для початкових класів у ліцеї номер 1. Раніше діти були вимушені ходити на уроки у різні будівлі, не всі з яких відповідали необхідним нормам. У планах у керівництва навчального закладу також будівництво нового спортивного залу. Детальніше про це у сюжеті наших журналістів. Багато років учні початкових класів Делятинського ліцею номер 1 були вимушені ходити на уроки у різні приміщення, які розкидані по всьому населеному пункту. До того ж, ці будівлі не відповідали вимогам освітян. Нещодавно місцева влада нарешті взялася вирішувати цю проблему. Для початкової школи буде зведено єдиний корпус. Делятин буде мати гарні початкові класи, для початкової школи будуть мати класи, які будуть відповідати всім тим санітарно-гігієнічним нормам, які є. І це буде так, якби в одне приміщення ціле, тому що у нас у трьох приміщеннях, по суті, наша школа початкова, в двох приміщеннях і основний корпус – це окреме велике приміщення в нас є. Для завершення будівництва корпусу необхідно близько 7 мільйонів гривень. Кошти виділяє Івано-Франківська обласна рада. Діти вчаться в дві зміни, причому діти початкової школи, десь там по піддащах, в музею, от там погане опалення, діти мерзнуть, даруйте в вбиральню, ходять на вулиці, тому подібно. Ну, абсолютно. Умови не цивілізовані. От достатньо давненько вони розробляли проєкт. Сьогодні цей проєкт є готовий. Вже бачили, будівництво йде. Дасть Бог, в цьому році, можливо, скажімо, вже корпус для цієї початкової школи буде зведений. Вивільненим від навчання приміщенням в Делятині уже придумали застосування. Тут розташується музей історії міста. Звідки ті класи перейдуть, буде мати гарний музей Делятинський, який вже започаткований. Там історія повністю цілого Делятин. Історія Делятина бере початок від 1400 року. Значить, у нас багато є матеріалів, які розмістяться якраз в тій експозиції. Це буде візитною карточкою у нас якраз у Делятині. Хто би їде, бо наша дорога пролягає якраз в Карпати. Це буде якраз така річ, що дійсно потрібна. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». В одному із найбільших гірських сіл Івано-Франківщини, Зеленому, що на Верховинщині, відкрили дитячий садок. Це стало можливим завдяки старанням народного депутата Юрія Солов'я. Поки що відвідувати групу будуть 30 дошкільнят, а потім, сподіваються, їх буде значно більше. Гірське село Зелене знаходиться на половині дороги від райцентру до румунського кордону. Тут мешкає 1500 жителів. В населеному пункті давно мріяли про дитячий садок, розповідає сільський голова Володимир Феркаляк. Його будівництво розпочали 8 років тому. А тепер завдяки народному депутату України Юрію Солов'ю нарешті відновлення вдалося закінчити. Це, як каже Віт, справжнє свято для зеленчан. Так склалася доля, так, напевно, Бог нас звів з народним депутатом Юрієм Ігоровичем, бо він дійсно дуже великий вклад зробив у даний заклад, він нам допоміг і дитячі майданчики, і на добудову приміщення, це порядка біля 800 тисяч гривень він нам допоміг. Знаємо, яка складна ситуація в нас, особливо у Верховинському районі, в нас район дотаційний, не вистачає навіть на виплату заробітної плати, ніж щоб побудувати, завершувати такі проекти. Директор місцевого навчально-виховного комплексу Галина Черкалюк каже, що із розпадом Радянського Союзу у селі перестав функціонувати і дитячий садок. Тому його відкриття чекали довго і сприйняли як великий подарунок. У нас буде в середньому 30 діток навчатися в дитсадку 3, 4 і 5 років. Це є дошкільний навчальний заклад. Звичайно, багато доклали нам допомога була і від Юрія Ігоровича Солов'я, народного депутата, ну і сільський голова Володимир Михайлович Феркаляк. Дуже багато доклали зусиль, щоб побудувати такий довгоочікуваний наш дитячий садочок.
Наразі роботу дошкільної установи забезпечуватимуть 8 осіб. Та головне, що всі вони будуть отримувати заробітну плату, а село – податки. Народний депутат України Юрій Соловей каже, що це не перший дитячий садок, збудований з його допомогою. Та він мріяв зробити подарунок зелененцям саме під час зелених свят. В такий гарний день зелених свят ви в селі Зелене в таку гарну погоду, в такий сонячний день сьогодні чути цю радість від дітей, і цей дитячий сміх, і таке дитяче свято, пов'язане з відкриттям нового дитячого садочка в одному з наймальовничіших, найвисокогірнішого села Зелене. З 96-го року це село, яке за територією є, рівняється, для прикладу, як цілий Снятинський район, має велику кількість жителів, але з 96-го року, на жаль, бувший ліспромкомбінатівський садочок був закритий, і це село не мало цього садочку. Сьогодні ситуація змінилася. Народний обранець впевнений, що часи, коли держава не підтримувала такі потрібні селам установи, закінчилися. Тепер населені пункти, а особливо гірські, мають мати найкраще в країні забезпечення. Головне робити це для дітей майбутнього України. З Зеленого Верховинського району Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї». У мистецькому центрі «Світовид», що в Коломиї, відбувся творчий захід під назвою «Любов дає мені наснагу творити, вірити і жити». Свої роботи на розсуд глядачів презентувала старший викладач Інституту управління природними ресурсами Віра Мандич. Були представлені вишиті полотна на сакральну тематику, раритетні книги духовного змісту, а також унікальна колекція порцелянових ангеляток. Мисткиня вдало поєднує у собі викладацьку діяльність та творчу. Свідченням цього є роботи, презентовані у виставковому залі мистецького центру «Світовид». Творчістю Віра Мандич почала займатися лише 10 років тому. Однак вже має чим пишатися. Дуже мало часу і вже вспіла вишити коло 120 картин. Поклик душі, коли я побачила журнали, де Блажейовський виставив свої ікони, він за життя священник вишив 300 ікон. І мене, напевно, надихнуло якраз саме от того, що попробувати треба. Вишиті картини – це скарбниця духовності, а образи святих наче заглядають у душу кожної з нас і пронизують її духовним теплом, говорить мисткиня. Такий ж свій талант пані Віра показує і у поезії. Вона автор кількох збірок. Своїм життєвим кредом вважаю, що людина повинна любити. І любов дає мені наснаги творити, вірити і жити. Пробуджує жагу до життя любити, любити, любити. А крім того, перший вірш, напевно, присвячений отим діткам, які колядують. Я в дитинстві любила листопад. Коли холод приходив до хати, ми сідали тихо на печі, і нас тато вчив колядувати. А колядки душу розривали. І так хотілося їх швидко вивчати, але в школі нікому про це не казали, що нас тато вчив колядувати. А як приходить надвечір'я у батьківську стареньку хату, так хочеться, щоб внуки говорили: а тато нас навчив колядувати. Та ця виставка не перша, каже майстриня. Вона й раніше презентувала своє мистецтво. Однак зараз робіт значно більше, тому й захотілося їх винести на широкий загал. В музеї міста я виставлялася 5 років тому. Була присвячена моєму 60-річчю. І от я виставляла не всі, бо тепер дуже багато вже є нових, але частково виставляла. Є виданий каталог моїх картин, звичайно, не на загальний загал, але для друзів, для рідні. Планів у Віри Мандич чимало, однак головним залишається вишивання. До ювілею Кобзаря майстриня планує вишити 15 портретів Тараса Шевченка. Цим зараз і займається. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську нагородили учасників фестивалю історичної прози «Софія». Фестиваль вже втретє проходив в Івано-Франківську, а подробиці – далі у сюжеті.
Жанрова специфіка такої літератури пасує не кожному, проте саме такі твори неодмінно треба популяризувати. Без усвідомлення свого минулого ми не матимемо успішного майбутнього, переконані організатори фестивалю, який втретє відбувається в Івано-Франківську. Цей фестиваль ми започаткували для, насамперед, для патріотичного виховання молоді, для піднесення українського духу. Історична література – це є досить потужна зброя, яку потрібно сьогодні використовувати. Так як Україна є у стані війни, це найкращий інструмент, аби підтримувати позицію України як в Україні, так і на зовнішньому ринку, як в цілому світі, зокрема. Голова журі Степан Процюк каже, усі твори написані на високому рівні. Було чимало творів, які вартували, от вони мали художню цінність, були такі, що не мали художньої цінності. Я і ще інші члени журі їх уважно читали, їх не було так багато, кілька десятків. Ми мали час, це було оповідання, і я, так би мовити, відповідаю за кожне, то все, за кожну свою оцінку, це все було абсолютно об'єктивно з моєї точки зору. Олег приїхав з Дрогобича, історичний жанр йому не зовсім близький, але на конкурс підготував твір про рідне місто. І, зокрема, це, що я написав, це, скажімо, про читаєтвань монаху, це таємниця. Але, звичайно, це про Дрогобич, це є про часи, коли все так гарно, радісно. У нас момент, коли йде все, знаєте, як у нас є, в 2014 році, так, до того ми всі жили так блаженно, ми одружувались, народжували дітей, як зараз, так, але тоді були інші акценти, відчуття часу. Ольга Грицьова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». У день завершення навчального року наші коломийські журналісти побували у загальноосвітній школі у Ковалівці, де зустрілися з ученицею 7 класу Галиною Лисюк, яка є не просто найкращою ученицею школи, але і президентським стипендіатом. Лінійка у Ковалівці проходить на подвір'ї між школою та будинком культури. Цьогорічний захід вкрай лаконічний, він тривав 45 хвилин. За цей час директор школи встигла нагородити велику кількість учнів, а премії інколи сягали і 900 гривень. Ми прийшли з перемогами на останній дзвінок. Ви бачили, скільки було грамот, подяк, нагороджень. Але головне все-таки це перемога всеукраїнського рівня. Це Галина Лисюк, яка змогла вже другий раз вийти на рівень України. Знаєте, кажуть, коли перший раз, пощастило, а коли другий, я вже вважаю, що це статистика. Треба працювати далі, бо Бог любить трійцю. Серед тих, хто отримав нагороди, була й учениця 7 класу Галина Лисюк. Її називають гордістю школи. Дівчина – президентський стипендіат. А того дня отримала 7 грамот. Я дуже була щаслива, коли я дізналася результати конкурсу, що я буду, а потім, що я буду отримувати президентську стипендію. Моїх заслуг би не було, перш за все, без моєї найпершої вчительки, яка вела і веде зараз підготовчу групу. Ви розумієте, вона така хороша людина, вона вселяє у дітей добре, мудре слово. Та якби сіє зерно взагалі усього прекрасного. Також хочу подякувати моїй вчительці Оксані Віталіївні Боднарук. Вона мене підготувала до цього конкурсу. І також дякую своїм батькам за те, що вони є, за те, що вони мені дають віру в те, що я виграю. Пишається донею і мама. Світлана Дмитрівна каже, що ніхто ні до чого доню не заставляє. Дівчинка просто сама виявляє бажання постійно самовдосконалюватися. Звідси і такі добрі результати. Це велике материнське щастя, яке, напевно, кожна матуся хоче, щоб її дочка була найкращою. Але найнеочікуванішою була для нас стипендія, коли Галинка виграла область, коли започаткували стипендію районної ради. Тоді це було дуже нам неочікуване. На свято до школи завітав і голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Він каже, що йому приємно приїхати та привітати таку ученицю, як Галина Лисюк. Та й взагалі, з його слів, Ковалівська школа – одна із кращих на Коломийщині. Підтримує його
Чудовий сільський голова Руслана Венерановська. Захід однозначно чудовий, чудові діти, динаміка росту дітей в першому класі. Якщо в цьому році було 20, то в наступному 21. Я сподіваюся, що ця динаміка буде на майбутнє збільшуватися. Це чудово. Школа має свої традиції, вона одна з найкращих на Коломийщині по наданню освітянських послуг. І, напевне, підтвердження цьому є те, що велика кількість дітей виграли етапи всеукраїнського конкурсу і стали лауреатами стипендії районної ради. Переповнюєте емоції, надзвичайно щаслива бачити оці прекрасних діток. Ви бачили, які таланти у нас дійсно в Ковалівці. Відчуваю гордість за цю стипендіатку нашу Галинку Лисюк. А далі все традиційно. Виступи першачків та випускників, запальні танці та флешмоби. А потім останній дзвоник та вихід випускників під рушниками матерів. До речі, озвучення для ковалівської школи придбали учні. Вірніше, вони його заколядували взимку. З Ковалівки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». У краєзнавчому музеї Калущини відкрили першу виставку дзвонів «Дзвони крізь віки». Захід приурочили 210-й річниці з часу заснування ливарні братів Фальчинських та Дню міста. Поціновувачам дзвоноливарства представили 350 маленьких дзвоників та 7 великих дзвонів. Б'ють дзвони вічності. Дзвони присвято 581-й річниці древнього міста Калуша. Виставку відкрили актори театру «Легенда», підготувавши постановку про винайдення першого дзвону на прославу Матері Божої. Калуш колись називали столицею дзвонолеварства Галичини. Тут успішно працювали ливарня дзвонів Антонія Серафина, майстерня Георгія Гайбля, ліярня родини Фільчинських. Біля витоків цієї примісничої діяльності були родини Фільчинських, які приклали чимало зусиль для того, щоб цей промисел набув поширення в Галичині, в Україні і в світі. 18 дзвонів братів Фальчинських на теренах Калущини вдалося віднайти місцевим активістам та краєзнавцям Василю Фіцику та Олександру Ковалю. На сьогоднішній день ми з Василем, разом з Василем Фіциком, з моїм постійним вічним компаньйоном, об'їздили 22 села Калуського району і віднайшли 150 дзвонів. Тобто це і старі, і сучасні дзвони. Із них 18 дзвонів Фальчинських і один дзвін Антонія Серафина. І нині дзвони, велиті братами Фальчинськими, дзвонять на всіх континентах світу, і в цьому їхня велич. Нащадки родини Фальчинських продовжують славні традиції дзвонарства. Я зробив дзвін долонею. Подзвонів, вдарив, то секундоміром я мірив, бо так рахувати секунди то не це, а секундомір 35 секунд. А з цих найкращі у глиринові є ще десь 16 секунд. Мій тягнув 35 рукою. На виставці представлені дзвони з фондів краєзнавчого музею Калущини, етнографічного музею вищого професійного училища номер 7, приватних колекцій Володимира Безгачнюка з Івано-Франківська, калушан Руслана Овсієнко, Миколи Полицького, Володимира Кузика. Виставка – це є тим індикатором, тією взаємодією між науковцями, ідейниками та громадою міста. Тому що одна людина, дві людини всього не можуть зробити. Для цього потрібно доєднувати громаду. І, власне, це якраз сталося. І це дуже добре для нас, тому що ми бачимо зворотній зв'язок. Найбільшу колекцію дзвонів представила Руслана Овсієнко, яка налічує 96 дзвоників. Все почалося з того, що мої друзі поїхали у Болгарію і привезли мені подарунок. Цей подарунок був дзвоник. Так почалося моє захоплення. Був дзвоник за дзвоником, наступний був з Києва, третій був з Одеси. І так завертілося, я закохалася в дзвоники, моє захоплення переросло в таку велику. Гості були щиро вражені кількістю дзвонів, представлених на виставці. Я вражений не тому, що мене запросили, а тому, що зібрали. Я не думав, що так багато колекціонерів саме в одному Калуші тільки. Тут ви зібрали унікальні колекції, унікальне зібрання. А це є фактично код культури, це є тяглість традиції, ну це є основа національної свідомості. Від імені міської ради присутніх привітала заступник міського голови Галина Романко.
З нагоди 210-ї річниці дзвонолеварства на Калущині виготовили 3 поштівки та конверт, погашення яких відбулося у рамках відкриття виставки. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї». Завершився перший навчальний рік у баскетбольній академії Івано-Франківської «Говерли». Завершення насиченого сезону вихованці академії вирішили відзначити святом останнього китка, в ході якого присутнім показали справжній майстер-клас із болхендінг для усіх бажаючих навчитися володіти баскетбольним м'ячем. Подробиці далі у сюжеті. Участь у першому навчальному році баскетбольної академії взяли 60 вихованців різного віку. Юні баскетболісти здобули призові місця у різного роду міжнародних та українських турнірах. Також 3 вихованців академії в складі головної команди здобули срібні медалі чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. Ці 6 місяців були складними. Ну, мабуть, все, що починається, воно досить є непростим, але якщо мріяти і бажати досягти мети, то, звичайно, все вдається. Ми провели баскетбольні турніри між вихованцями і командами батьків. І на завершення нашого сезону провели просто надзвичайно цікавий сімейний баскетбольний турнір 3-3, участь в якому прийняло 20 сімейних команд. Протягом першого року існування академії було пророблено великий об'єм роботи, каже тренер юнацької команди «Говерли» Андрій Мандзюк. Головним здобутком, каже спеціаліст, стали бронзові медалі на відкритому чемпіонаті Івано-Франківська серед дорослих команд. Надалі ще більше нарощувати наші як технічні можливості, так і тактичні. Хлопцям треба заложити багато інформації в голову, так само і тренерам треба за цей період так само багато чого навчитися, згадати, пригадати, щоб досить інформації багато дати розумної, перш за все, хорошої. І нічого, і далі будемо розвиватися. Надіємося і знаємо, що результат прийде. Тільки важка робота. Навчання в академії спрощує насамперед дружня атмосфера, кажуть вихованці. Цього року ми працювали із психологом і ходили на додаткові завдання з йоги, фітнесу. Досить цікаво працювати, така дружня атмосфера, кожен тренер намагається тобі щось допомогти, підсказати, і так хочеться працювати і прогресувати. В академії «Говерли» навчаються 2 синів Олени Тимофійчук. Жінка каже, під час навчання діти подорослішали і стали сильнішими. Діти зайняті, діти розвиваються, вони не гуляють десь по підворотнях, вони думають, як краще провести час в компанії своїх однолітків з команди. Вони стали сильніші, вони виросли як духовно, так і фізично. Ну і це все завдяки такій чудовій баскетбольній академії «Говерли». Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». Таким видався цей день на Прикарпатті, а от які події привернули увагу наших колег з інших регіонів, ви дізнаєтесь з чергового огляду новин України одразу після короткої рекламної паузи. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. На Львівщині розбився підліток, який хотів зробити селфі на даху багатоповерхівки. Нещасний випадок стався напередодні увечері в місті Стрий. 3 хлопців вирішили відмітити складання ЗНО і трохи випили. А потім пожежною драбиною піднялися на дах 3-поверхового будинку, де хотіли влаштувати фотосесію. Проте через необережність один із них звідти впав. Від отриманих травм хлопець помер у реанімації. Загиблому мало б виповнитися 17. Останнім часом він захоплювався фотографією. Вчора після обідній час йшов дощ, і поверхня покриття дахове було в мокрому стані. І ймовірно, що він послизнувся. Як пояснили його друзі, вони були від потерпілого на час його падіння на відділі більше 2 метрів. Ну, вони, видно, з хлопцями дуже втішилися, що здали той іспит ЗНО з української мови. Він ще дуже добре здав, він каже, дуже добре готувався. І він так захопився останнім часом, робив собі фотографії на різних недобудовах, от він так себе якось бачив в тому. І очевидно, що хотів зробити хороший кадр.
У Дніпрі тролейбус врізався у маршрутку, четверо людей постраждало, аварія сталася. У ранковий час пік тролейбус в'їхав у маршрутку, саме коли пасажири з неї виходили. Основний удар прийшовся на пасажирів, що сиділи позаду мікроавтобуса. Троє отримали легкі тілесні ушкодження. Після надання допомоги їх відпустили додому. Ще одного пасажира в стані середньої важкості забрали в лікарню. Водій тролейбуса каже, у нього відмовили гальма. Однак у поліції цю версію поки не підтверджують. Водій пояснює, що в тролейбусі відмовили гальма. Однак ця інформація поліцейськими зараз не підтверджена. Будуть призначені відповідні експертизи стану технічного засобу. Алкотест попередньо всі тверезі. Це активісти трощать кіоски на лісовому ринку в Києві. І це прямий наслідок ось цієї події. 2 дні тому місцеві продавці гуртом накинулись на військового пенсіонера Семена Санікова. Він вступився за жінку, якій вони погрожували. Така поведінка продавців спричинила шквал обурення в соцмережах. Особливо людей розсердило те, що вчасно не зреагувала поліція. Потім ще я сиділа досить довго, десь 1,5 години поліції не було. Тож націоналістичні організації і ветерани АТО приїхали на ринок, аби заступитися за постраждалого. Ми перед цим спілкувалися з дирекцією взагалі всього ринку. Ми з ними знайшли спільний діалог. Вони пояснили, що вони вже розірвали оренду з тими громадянами, які там тоді торгували, що вони їх вигнали звідти, що вони покарали дисциплінарно охоронців, які тоді бездіяли. Праворадикальні активісти розгромили кіоск нападників. Поліцейські цього разу приїхали швидко, зі щитами взялися охороняти магазин «Рошен». А проти активістів застосували газ. У відповідь у правоохоронців полетіло каміння. Поліція чомусь неузгоджено почала блокувати нам рух, почав йти «Беркут», бійці «Беркута» почали там махати кійками. І, звісно, деяким громадянам це не сподобалося. Вже в результаті цих сутичок постраждав цей кіоск. Через це затримали 37 активістів. Декого з них з відділку згодом відпускають побитими. Розвернулися і вже вийшли на парк Кіото. Просто йшли. Догнала міліція в шльомах зі щитами. Повалили на землю без пояснення, чому затримують. Порушено кримінальне провадження за статтею 296 частина 2 групове хуліганство і 345 частина 2 нанесення тілесних пошкоджень працівнику поліції. А от діти постраждалого хлопця, які заступилися за батька, дякують. Небезразличные люди, патриоты Украины, показали зубы, собрали акцию и разгромили точку продаж обидчиков моего отца. Поклон до земли вам. Нас, настоящих мужиков, мало, но мы есть. За словами доньки Семена Санікова, у нього зламаний ніс та струс мозку. Одного з його кривдників сьогодні таки затримали, того, хто безпосередньо наніс удар. Суми мають стати європейським містом із велодоріжками. З такою вимогою на вулиці міста з'їхалося більше 500 людей. Семирічний велопробіг зібрав як досвідчених велосипедистів, так і зовсім юних аматорів. Найменшій учасниці всього 2,5 роки. На акцію вона приїхала разом із мамою на спеціальному кріслі. Колоною велосипедисти проїхали центральними вулицями міста, привертаючи увагу і перехожих, і чиновників до проблеми відсутності в місті інфраструктури для двоколісних. Велосипед – це не тільки спорт, це самий демократичний транспорт, який у нас зараз є. І заходу ми хочемо показати, скільки нас багато, що нам, ми також маємо бути рівноправними користувачами міста, ми можемо і повинні безпечно пересуватися містом. Всегда получилось построить как по проекту. Потом случился 86-й уже парки в Киеве, как-то не так интересно было строить. В общем-то занимались другим, а потом закончилась советская власть. Поэтому он не сдан в эксплуатацию до сих пор. Під парком сховані від людського ока каналізаційні мережі, здебільшого аварійні. Дігер Денис Філіпов десятки років вивчає підземний Київ і знає про всі приховані небезпеки. Мы с автодором тут ходили, проверяли, в каком она состоянии. Говорит, автодор говорит, у меня по карте здесь 500-миллиметровая труба. А здесь большого диаметра коллектор, больше метра, он проходной.
Місцями ґрунт уже провалився. Найстрашніше те, що на поверхні може опинитися вміст каналізації інфекційної лікарні. Ці мережі у жахливому стані, каже Денис. А ось цей дитячий майданчик, що миті ризикує опинитися під землею, прямо під ним каналізаційний колектор. Вот это когда ставили, мы пришел зам главы администрации, мы ему говорим, одна труба, вторая труба, третья труба, четвертая труба, нельзя, он говорит, а мне очень надо. І саме тому у Києві і трапляються аварії. Менше місяця тому у центрі міста на Пушкінській під землю впало легкове авто, а за декілька тижнів до того прорвало трубу у Солом'янському районі. Гаряча вода залила припарковані автівки. Тоді бруківка, що вилетіла під тиском струменя, побила мінімум 7 машин. Серед потенційно небезпечних ділянок дігери називають перехрестя Старонаводницької та бульвару Дружби народів, окремі ділянки Єреванської, Сирецької та Чорноморської вулиць. Причинам зазвичай аварійні каналізаційні колектори. Бетон під дією цих сполук, він повністю розкладається і утворює, замість міцної монолітної структури, він утворює таку сироподібну масу, що от пальцем колупаєш і він відпадає. Ця труба всередину складається і починається винос ґрунта. Постійний винос ґрунта, утворюється підземна порожнина, ну і в певний момент, що провалюється. Клопоту комунальникам завдають, як не дивно, не найстаріші – керамічні, цегляні та чугунні мережі, а залізобетонні, прокладені у 60-80-х роках. Вони найбільше піддаються корозії. Під столицею майже 3 тисячі кілометрів каналізаційних мереж. Це як від Києва до Мадрида, деякі діаметром із 3-літрову банку, інші майже з тунель метро. Більше половини потребують зміни. Фахівці водоканалу жахом згадують аварію на головному міському колекторі у 2015-му. Утворилася величезна прірва, куди затягувала рухом води завод, будівлі заводу, дерева, землю. За іронією долі, поруч із музеєм каналізації Новобуд, який кожної миті ризикує опинитися під землею. Там, може, зараз вже вимиває ґрунт, може, зараз вже, і ми потрапити не можемо. Багатоповерхівку на Харківському шосе звели незаконно, кажуть, у водоканалі. Вона стоїть на каналізаційному колекторі, тож її мешканці живуть на пороховій діжці. У випадку аварії комунальники просто не зможуть дістатися до мереж. Культуру виробництва нам треба завжди підтягувати на те саме, бо слісарь Вася там, так, Коля, давай, там ломом, ге-ге-ге. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня – огляд міжнародних подій. Група американських чиновників 27 травня перейшла на північно-корейську сторону, щоб провести переговори про можливий саміт Дональда Трампа і Кім Чен Іна в Сінгапурі. Як повідомляє Washington Post, посилаючись на людину, пов'язану з приготуваннями, американську делегацію очолює Сун Кім. Це колишній посол США в Південній Кореї, який брав участь у переговорах щодо ядерної зброї з КНДР. До Північної Кореї разом з ним також прибула Елісон Гукер, експерт відділу безпеки Білого Дому з питань Кореї. Вони зустрілись із Чхве Сон Хві, міністром закордонних справ Північної Кореї. 24 травня Дональд Трамп оголосив, що не братиме участі в саміті через ворожі заяви Пхеньяна. Однак наступного дня він написав, що з Північною Кореєю відбувся конструктивний діалог і що зустріч, запланована на 12 червня, все ж може відбутися. Водночас 26 травня несподівано для всіх відбулася друга зустріч Кім Чен Іна і південно-корейського президента Мун Дже Іна. Після неї голова Південної Кореї сказав, що КНДР підтвердила намір повністю позбавити Корейський півострів від ядерної зброї, а також і далі планує зустріч із Дональдом Трампом. Ми дійшли згоди, що саміт 12 червня має пройти успішно, і що процес денуклеаризації Корейського півострова і встановлення миру припиняти не можна. Ми домовилися, що в цих питаннях будемо співпрацювати. А в Сінгапурі перехожих ошелешила поява на вулиці самого Кім Чен Іна. Правда, як виявилося, це був лише його пародист. Він гуляв уздовж набережної, усміхався перехожим, фотографувався з ними і висловлював надію, що саміт між північнокорейським і американським лідерами все ж відбудеться. Let's go.
Індійців дуже непокоїть зростання цін на бензин і дизельне паливо. Наразі вони найвищі серед країн Південно-Східної Азії, бо податок на заправках становить 40-50%. Федеральний уряд намагається взяти ситуацію під контроль. Водночас вартість палива безпосередньо залежить від зміцнення світової ціни на нафту. Індія – третій найбільший імпортер цієї сировини. Із-за кордону до країни надходить 80% необхідного обсягу чорного золота. У чергах на заправки в багатьох містах країни від Делі до Лудхіяни й Варанасі люди скаржаться, що паливо проїдає діри в сімейних бюджетах. Це питання турбує багатьох. Якщо роздрібні ціни на паливо підвищуватимуться, то людям буде складно нормально жити. Ми хочемо, щоб уряд якось відреагував. Після недавнього перерахунку літр бензину в Делі коштує приблизно $1.15. Солярку продають за $1.01 за літр. Уряд має інші ресурси. Він може підвищити ціни на інші товари. Паливо – це не основне джерело доходу. Влада повинна звільнити нас від цього тягаря. Зростання цін утворюється ефект снігової кулі. Фермери та виробники змушені підвищувати вартість своєї продукції, а це тисне на споживачів і прискорює інфляцію. Це на нас негативно впливає. Роботи немає, доходів немає, витрати збільшуються, бо щодня зростають ціни на бензин. Вони зростають, тому інші ціни теж підвищуються. Як нам заробляти і підтримувати сім'ю? Ситуація погано позначається і на рейтингах керівної партії Бхаратія Джаната Парті. Вона може втратити лідерство на майбутніх загальних виборах, запланованих на початок 2019 року. У четвер двом косовським лікарям вдруге винесли вирок у справі про торгівлю людськими органами. Обвинувачений Людфі Дервіші визнаний винним за двома пунктами. Перший – торгівля людьми, другий – організована злочинність. Незаконні операції з пересадки нирок проводили в другій половині 2000-х років у косовській клініці «Медікус» неподалік від столиці Косова – Приштини. Уролог Люфті Дервіші був її директором. Другий обвинувачений – лікар-анестезіолог Сокаль Хайдіні. Донорів через інтернет знайшли в кількох країнах СНД та в Туреччині. Їм обіцяли по 10-12 тисяч євро за нирку. Ці органи пересаджували здебільшого ізраїльтянам. Ті платили по 70-110 тисяч євро. За допомогою шахрайства та зловживання беззахисним становищем було набрано щонайменше 7 донорів. Це робили через рекламу в інтернеті і потім шляхом прямих контактів через електронну пошту чи телефон. Їх привозили з інших країн до Косова, а потім з аеропорту Приштини до клініки «Медікус». Там їх приймали, переховували і використовували для отримання їхніх органів нирок. 2013 року цим двом лікарям уже було винесено обвинувальний вирок. Дервіші дали 8 років в'язниці, Хайдіні – 3. Під час того судового процесу з'ясувалося, що до справи можуть бути причетні косовські політики. Потім свідки змінили показання і 2016 року суд ще вищої інстанції ухвалив переглянути справу. Згідно з новим обвинувальним вироком терміни зменшили. Дервіші дали на півроку менше, тобто 7,5 років, а термін Хайдіні скоротили до 1 року. Темні ночі Сіднея перетворилися на сяйну казку. Найбільше місто Австралії святкує 10-й фестиваль світла «Яскравий Сідней». На вітрилах знаменитого оперного театру одна за одною відображаються фантастичні картини. Цей творчий задум натхнений чимось космічним і особистими відчуттями дизайнера. Також відображено австралійську флору й фауну, природу, геологію та всю унікальність цих місць. У яскраві вогні причепорився міст Гарбор-Брідж. Світлові інсталяції прикрашають і інші визначні пам'ятки міста. Це так чудово. Немов дивишся на великий телевізор. Навіть не можна розрізнити, проекція це чи щось інше. Постійно все змінюється. Цього року організатори фестивалю пропонують глядачам поринути у світ дитячого захвату. На фасаді будівлі митниці розгорнулося ціле дійство. Воно присвячене персонажам дитячої книжки, яку написала і проілюструвала австралійська авторка Сесілія Мей Гібс. Це захопливе видовище. Усі образи феноменально втілено у світлі і прекрасно поєднуються з архітектурою будівель. Загалом Сідней прикрашають 90 світлових інсталяцій. Фестиваль триватиме до середини червня.
Дім моди Крістіан Діор показав свою нову колекцію на подіумі у стилі мексиканських родео. Гостей запросили до великої стайні резиденції Шантії неподалік від Парижа. Тут здавна розводять породистих коней і влаштовують перегони. Унікальність показу – дощ, яким із під стелі поливають подіум і моделей. На тлі дефіле красуються вершниці в білих довгих спідницях, а колекція на подіумі сповнена суперечливими елементами, які вказують одночасно на ніжність і силу жінки. Вишивка, мережева й корсети поєднуються зі шкіряними елементами, а також жакетами в стилі костюмів для верхової їзди. Арт-директор дому Діор каже, що акцент робила на легкість. Хочу зберегти форму Діор, крій, жакети, але все має бути легким. Якщо ви подивитеся на архів Діор, то побачите, що сукні прекрасні, але не такі легкі. Це був інший час, інша температура, інший стиль життя. Зараз важливо зберегти форму, але з іншим змістом. Одне родео – круїзна колекція сезону «Резорт 2019». Головна героїня показу – мексиканська вершниця. Таких називають ескарамузами. Вони вибороли право брати участь у родео на рівні з чоловіками. Інженери та дизайнери продемонстрували свої розробки на конференції «Viva Tech» у Парижі. Триденний захід служить платформою для взаємодії невеликих стартапів і великих компаній. Так, крім винаходів таких гігантів, як Google і Facebook, є й інші творіння. Наприклад, розробника InMove. Shake hands. Засновник компанії Гайль Ланджевен каже, що першим зробив безкоштовного робота для 3D-принтера. Увесь код у відкритому доступі. Першу руку цього робота я розробив приблизно 7 років тому. Я розмістив її в інтернеті як прототип протеза. Це було перше відкрите джерело з протезування. Завдяки йому з'явилося багато проєктів. Неймовірно, за 2 місяці було 70 тисяч завантажень. Гайлі далі створював й інші частини робота. Кожен новий код також викладав в інтернет для загального користування. Це відкритий ресурс, безоплатний робот. Люди думають, може я мушу щось віддати натомість? Я вдосконалю частину робота і теж викладу в інтернет. А потім вони хочуть працювати зі штучним інтелектом, об'єднуватися у спільноти, розробляти щось безкоштовно. Тобто це абсолютно новий напрям. Я можу потиснути руку, розповісти вам прогноз погоди й новини, надати інформацію про мене чи Сайбдроїд, компанію, яка мене розробила. А це гуманоїд компанії Сайбдроїд. Її голова сподівається, що такі роботи зможуть працювати в лікарнях і будинках для людей похилого віку. Думаю, усі намагаються все автоматизувати. У кожній країні є роботи. Гадаю, вони матимуть вигляд гуманоїдів. З такою зовнішністю ці гуманоїди зможуть користуватися іншими інструментами так само, як ми, люди. Тобто вже не буде потреби в автоматизації інструментів. Це заощадить гроші. Учасники виставки сподіваються, що незабаром у кожному домі з'явиться щонайменше один робот. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуйте з нашого сайту. Гарного усім настрою і тільки хороших новин. Нехай щастить!